У Житомирському апеляційному суді розглянули справу щодо скасування акту землекористування для ТВЦ «Олеся» по Київській 6. Чергове засідання у справі розпочалось із пояснень сторін. Вважаємо, що рішення суду першої інстанції пов'язано з незаконним, виходячи з наступного. По-перше, наша позиція полягає в тому, що права позивачів островсекторіанів взагалі не могли бути порушені стосовно пунктом рішення міської ради 93-го року, оскільки позивачі стали власниками квартир в житловому будинку лише в 2000-х роках, тобто після того, як вже нашому підприємству вона використовувалася земельна ділянка. Тобто на момент прийняття рішення права позивачів взагалі жодним чином не могли бути порушені. По-друге, суд своїй мотивувальна частина оскарженого рішення суду першої інстанції, вона зводиться до того, що оскільки не було відповідачам надано доказів того, що квартири в житлових будинках і взагалі житлові будинки, які підлягали знесенню, вони знаходилися у комунальній власності, тому суд прийшов до висновку, що міська рада діяла поза наданих її Але з таким висновком погодитись не можна. І ми вважаємо, що це було припущення суду. І вже під час розгляду цієї справи судді апеляційної інстанції були надані додаткові докази, які не могли бути надані тоді в першій інстанції, які підтверджують факт того, що міська рада була власником вказаних квартир в житлових будинках. І вона надала змогу і продавала ці квартири вже мешканцям, які придбали ці квартири в 2000-х і далі роках. Після того, як суд вислухав пояснення сторін, колегія суддів відправилась до дорадчої кімнати і за кілька хвилин повернулась до зали, щоб зачитати своє рішення. Керуючись статтями 303, 304, 309, 314, 316, 317 Цивільного процесуального кодексу України, колегія суддів вирішила апеляційну скаргу приватного підприємства творчого виробничого центру «Олеся» задовольнити, скасувати рішення Корольовського районного суду міста Житомира 28 лютого 2017 року ухвалити нове рішення про відмову задоволення позову Ульяни Дмитрію Островської Зеніди Іванівни Житомирської міської ради приватного підприємства творчого виробничого центру «Олеся» про визнання незаконного скасування рішення державного акту реєстрації стягнути з Ульяни Дмитрію Островської Зеніди Іванівни на користь приватного підприємства творчого виробничого центру «Олеся» судові витрати в сумі 909,48 копійок з кожного. Рішення набирає законну силу з моменту проголошення, може бути оскаржено в постійному порядку протягом 20 днів для набрання незаконної сили. Вимогуючи підпис, суті підписи. Судове засідання закінчено. Копію вступної резолютивної частини можна отримати після засідання. Повний текст буде видано протягом 5 днів. Канцелярії суду можна отримати. Будьте здорові. Ганьба! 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 За словами адвоката позивачів, тепер остаточну крапку у цій справі може поставити тільки касаційна інстанція. Втім, юрист не виключає, що вже зараз на розі вулиць Київської та Театральної може заново розгорнутись будівельний майданчик. Абсолютно законно, як вважає суд апеляційної інстанції, буде знаходитись право користування земельною ділянкою в одної особи, а будинки у праві власності будуть знаходитися в іншої особи. Моя думка, вона в будь-якому разі не змінилась, незважаючи на рішення суду, що воно недопустимо. Будемо з'ясовувати, що ж було не так і яким чином може бути те, чого в природі не існує, коли будинок окремий від землі, і право власності на будинок однієї особи, а право користування на земельну ділянку, на якій воно стоїть, знаходиться в іншій особі. Моя позиція така, що я думаю, що ця справа закінчиться саме в касаційній інстанції, і рішення буде однозначне. Тому що існування такого порушення просто недопустимо. Я думаю, що буде спроби будуватися. Також хочу зазначити, що дуже багато різних справ були зупинені до розгляду цієї справи, по суті, що відбулося сьогодні. Тобто в подальшому, я так розумію, ТВЦ «Олеся» буде визнавати недійсність набуття права власності на земельні ділянки під будинками, ще раз зазначаю. Буде скасовувати рішення щодо припинення їхніх дозволів на будування. Ну і якщо касаційна інстанція не розбереться, я тоді привітаю житомирян з новим магазином відомої, можливо, мережі супермаркетів. Тому в мене нема слів.
Громадські активісти, які також були присутніми на засіданні, кажуть, за їх інформацією, головуючий суддя Роман Борисюк написав заяву про відставку, тому ніякого іншого рішення вони і не очікували. Ми, в принципі, не здивовані таким рішенням. Ми здивовані лише тим, що апеляційний суд нашої області, Житомирської області, судді живуть також в Житомирі, вони знають всю цю проблему, все те, як громада, починаючи з 13-го року, боролася за цю земельну ділянку. Про це незаконне будівництво, адже вони живуть в нашому місті. І це просто не підлягає ніякому поясненню, виправданню, що наш суд, місцевий суд, виносить рішення всупереч інтересам нашої громади. І ще хочу зазначити, що от нам стало відомо, що головуючий у справі нібито написав заяву про відставку, і от ми от припускаємо, що можливо саме це вплинуло на таке його рішення.